Шановні пані Тепенова, Український кризовий медіа-центр продовжує свою роботу. І тема наступного прес-заходу – спільні вимоги організації переселенців з усієї України до новообраного президента України. Сьогодні наші спікери – Лілія Вірьовкіна, голова громадської організації «Ти потрібен Україні» та громадської спілки «Сильніший разом», Лариса Заливна, голова громадської організації «Луганська обласна громадська правозахисна жіноча організація «Чайка», а також Ганна Макада, голова громадської організації «Об'єднання переселенців», квітень 2014. Просимо до слова. Доброго дня. Ми представляємо членські організації внутріпереміщених осіб зі всієї території України. Я керівниця громадської спілки, яка очолює 20 організацій внутріпереміщених осіб, а також до нас долучилися ще інші громадські спілки і окремі незалежні організації. Ми висуваємо вимоги до новообраного президента України Володимира Олександровича Зеленського. Наша вимога стосується необхідності проведення аудиту коштів, які були виділені міжнародними організаціями, іншими країнами, посольствами та окремими банками на сприяння відновлення території Донбасу, а також на вирішення житлових питань внутріпереміщених осіб. За цей час було дуже багато виділених коштів, і ці кошти не є мільйонами, вони вичисляються мільярдами. Тому ми просимо провести аудит, і провести аудит. Головною вимогою є, щоб аудитори були самі експерти з міжнародних країн. А громадські організації були дорадчим органом, які можуть надати інформацію, де потрібно шукати інформацію, де потрібно шукати результати діяльності. Чому це є необхідним? З початку анексії міжнародної спільноти, окремі держави, навіть незалежні банки кинули допомагати внутріпереміщеним особам. Вони кинули допомагати відновлювати Донбас. Але на даний час із результатів цієї діяльності є окремі недобудовані гуртожитки, недоброякісно зроблені ремонти соціальної житлі, і внутріпереміщені особи не відчули радості отримання житла, і Донбас не відчув відбудову. Ми постійно чуємо в ЗМІ, що отримані великі суми коштів. І я пізніше буду зачитувати ці суми. Наприклад, Германія в останньому своєму інтерв'ю Меркель сказала, що вони виділили з 2014 року 490 мільйонів доларів на вирішення житлових питань внутріпереміщених осіб. Наразі вони дають теж велику суму, близько 47 мільйонів доларів. Ми дуже хвилюємося за те, куди будуть витрачені ці кошти. Ці кошти були направлені в Україну через відповідні міністерства. Також донори надавали окремим органам місцевого самоврядування ці кошти. А також ці кошти були надані як кредитування під сплату процентів. З цього приводу ми зробили власну незалежну оцінку діяльності. Ми взяли, відокремили 5 областей і під сприянням ПРООН зробили таку оцінку, аудит. Він, звичайно, є поверховим. Ми зробили запити в окремі населені пункти, навіть маленькі, тобто вивчили всі 5 областей. До цього аналізу аудиту долучилися 45 організацій. І оцінка була невтішною, тому що ми, коли телефонували в деякі населені пункти, була відповідь, що таких гуртожитків навіть немає на мапі, що вони не знають, куди ділися гроші. І деякі населені пункти надавали навіть письмову відповідь, що результатами такого залучення такої великої кількості коштів були невдалими. Тому цей документ, цей аудит пішов на подальшу аналіз ПРООН, також ми надали цей документ ОБСЄ. Надалі я дам репліку Ані, яка є з городу Кропивницького, де зараз відбудований гуртожиток для внутріпереміщених осіб, але, на жаль, де не проживають ці особи. Доброго дня.
Я ще не тільки представляю свою організацію міста Кропивницького «Квітень 2014», але ще й коаліцію ВПО Півдня України. І це для нас дуже важливо, тому що в нашій області Кіровоградській построїли дійсно дуже хороший гуртожиток на кошти Євросоюзу. Там було виділено понад 700 тисяч євро. Але це було, на мою думку, соціально та економічно необґрунтовано, тому що воно розрахована на 450 переселенців, на даний момент там проживає 72 особи. І ці особи переважно є пенсіонерами. Тому що цей гуртожиток дуже далеко знаходиться від міста Кропивницького. Проїзд до міста, де можна заробляти нормальну зарплатню, щоб проживати в даному гуртожитку, коштує в один бік тільки 52 гривні. Тобто це не дуже вигідно, там проживати. Сільська місцевість не розрахована на велику кількість приїжджих, немає в достатньому обсязі робочих місць, також переважно для молоді, теж немає де розвиватись. Також на цей проєкт гуртожитку було виділено ще 9 мільйонів з місцевого бюджету. Але виникає питання, що як такий гуртожиток можна було реконструювати і так далеко від міста? Дякую. Демографічний аналіз переселенців, тобто аналіз їхнього віково-статевого складу, свідчить про це, що переселенці в основному залишаються на території вільної України працездатні. Ті переселенці, які були пенсіонерами, все-таки вимушені були під тиском уряду, під тиском всяких перевірок, невиплат, затримки виплат, повернутися назад. І зараз я вже з подивом для себе дивлюся, що фіксується 1 мільйон, понад 1 мільйон 300 тисяч пенсіонерів. Той час, як ще рік тому, ми казали, що це 1,5 мільйона переселенців. А найвища цифра була у 2017 році, коли переселенців було майже 2 мільйони. В цілому ООН вважає, що постраждали близько 5 мільйонів чоловік від цієї агресії на Донбасі. Звісно, що люди виїхали за кордон, люди переїжджали в інші місця, але от саме в Україні йдеться, ми зараз говоримо про ці мільйон, я буду все-таки говорити про 1,5 мільйона переселенців, бо багато переселенців не враховані. Враховують в основному тих, хто отримує якісь виплати, чи працює, чи ще що. А є просто такі, що не працюють і не реєструються як переселенці, бо вони не бачать в цьому сенсі, але все-таки вони теж потребують житло. Ми знаємо із досліджень, що переселенці не всі залишаться після того, як наступить мир на Донбасі. Мир після війни – це поняття таке доволі умовне, тому що ще багато буде після війни всяких негараздів, зростає кримінал, злочинність зростає, помста взаємна, несприйняття один одного. Я дитина тієї війни, і я пам'ятаю, що було після тієї війни, коли люди ще протягом 10 років не могли вгамуватися. Тобто вони пригадували один одному всякі образи і те, що вони йшли один проти одного. Був високий такий накал страстей. І я пам'ятаю, як ці от бідні дітки, що залишилися після війни, як вони на цьому фоні, як вони билися один з одним аж до смерті у дитячих будинках. Це все було на моїх очах, я не в дитячому будинку, але дитячий будинок був в тій місцевості, де ми жили. Тобто ми знаємо, що буде важко після того, як наступить мир. Ми знаємо, що ментально ми розділяємося з тими людьми, які там вимушені були залишитися, бо немає ні житла, нічого. І ми знаємо, що за приблизними підрахунками
на території України, навіть після угоди про мир, залишиться не менше 50% переселенців. Цю цифру приблизно підтверджують дослідження Міжнародної організації міграції, яка щоквартально проводить моніторинг стану переселенців в Україні. І вже останні цифри, що 37% переселенців точно не повернуться при будь-якому розвитку подій, а 19% також залишаться ще з інших причин, тобто чи працюють, чи ще що, вони ще будуть роздумувати. І ми ще знаємо те, що переселенці розподілились по Україні так, що найбільш близько до Донбасу живуть ті люди, які збираються повертатися, от Харківська, Дніпропетровська область, ну, Запорізька область, тобто це ті області, які оточують Донбас з усіх боків, а там далі йде Росія. От, а на що у Київському регіоні, до якого ми відносимо і сам Київ, і Київську область, перебуває 25% переселенців, і інші 25% переселенців росіяни по інших областях України, крім тих п'яти, що я назвала: Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька. Там також 50% переселенців. Ну, а в цілому виходить таке, що половина переселенців залишиться на місцях. І от на цю половину переселенців треба все розраховувати. Справа в тому, що Україна отримує великі кошти на переселенців, на те, щоб вдовольнити їх права, а право на житло, право на недискримінацію, право на вибір місця проживання, право на входження в громаду – це основні права, які спеціально підкреслюються у внутрішньо переміщених осіб. І ми знаємо, що по Україні не ведеться такий облік, щоб було записано, що ця людина, ну, наприклад, потребує двохкімнатну квартиру, інша людина потребує трикімнатну квартиру, ще хтось там потребує, щоб був близько дитячий садочок, ще є люди, які прикуті до ліжка, тобто їм потрібна щочасна допомога. Тобто такого от обліку соціальних потреб в Україні у нас не ведеться, хоча ми заповнюємо анкети, і коли ми виїжджали з окупованої зони, то ми також заповнювали досить детальну анкету, але все це урядом не враховується. І саме тому, що урядом це не враховується, не врахована таку особливість переселенців, яких висока працездатність. Це більш молодий контингент, це технічно грамотні люди, це люди, які звикли працювати у великих колективах, які знають виробництво, які вміють провернутися у діловому світі. Тобто це люди непогані, які приїхали сюди. І вони тут хочуть працювати. І якщо у уряду немає програми житлового забезпечення внутрішньо переміщених осіб, то про що далі можна казати? Отак от і будуть заганятися міжнародні кошти. Побудували, гарно, дякуємо. Але люди не можуть там жити, не можуть працювати, бо це дуже накладно. І вони ладні пристосуватися до будь-якої голубятні отут у Києві чи у іншому великому місті, аби тільки бути при роботі. Бо без роботи не проживеш, всі знають, що життя дороге. За нашими підрахунками, держава в першу чергу повинна проявити увагу таким контингентам, як соціально ослаблені переселенці, ну, такі от слабо конкурентоздатні, наприклад, сім'ї з дітками, неповні сім'ї, сім'ї з хворими людьми, пенсіонери, інваліди. Адже інвалідів, так як було, так і залишається, 3% інвалідів від всіх пенсіонерів, а ось останні дослідження дають ще більше цифру, що 11% сімей працюють із інвалідами. Це великі кошти. І треба саме для цих людей, які потребують так званого соціального житла, саме для них треба розраховувати в першу чергу програму і саме на неї направляти кошти. Ми приблизно підрахували, скільки може коштувати забезпечення переселенців житлом. І ми дійшли висновку, що за рахунок держави
держави, це буде 14 мільярдів доларів для того, щоб забезпечити в першу чергу ці от верстви населення. Потім програма «Власне житло» – це програма для проживання у сільській місцевості. На сільську місцевість треба звернути увагу, бо, наприклад, такий конгломерат міст, як Київ, і 6 міст, і 5 міст, міст, які його оточують, фактично вони злилися з Києвом в плані робочої сили, вони поглинають майже 200 тисяч переселенців, там десь 197 тисяч, я підраховувала переселенців у цьому році, це цифри. І я прекрасно розумію, що Київ всіх їх не вмістить. Тобто треба ставити питання про те, що можна створювати житло у сільській місцевості. Це стосується не тільки Києва, це стосується всіх великих міст, де зосередились вихідці з Донбасу. І треба зразу ж думати про організацію робочих місць. Бо люди хочуть працювати, і, до речі, відсоток переселенців, які забезпечені роботою протягом останніх років починає падати, ну, протягом останніх десь півтора року починає падати, за даними дослідження Міжнародної організації мігрантів. Добре, дякую за увагу, потім я ще додам. Дуже коротко ми пройдемося. Та інформація, яку ми отримуємо із ЗМІ, це є офіційна інформація, і це інформація, яку надає самі міжнародні організації. Як я вже казала, 490 мільйонів євро на підтримку внутрішньо переміщених осіб було надано з 2014 року. Про це каже канцлер Німеччини Меркель. Вона також сказала, що буде надано ще 75 мільйонів євро. Також вони зазначали, що близько німецький уряд, це вже, можливо, окрема сума, ми точно не знаємо, було надано 25 мільйонів євро на саме на спорудження житла для переселенців. І 500 мільйонів євро кредитних гарантій, тобто під кредитування, під окреме фінансове зобов'язання на відбудову інфраструктури Донбасу. Як ми розуміємо, ці суми були надані через Міністерство окупованих територій. Також ми бачимо інформацію дуже велику щодо інших держав, які надають кошти. Наприклад, той же Ватикан, маленька держава, надала 16 мільйонів євро, постраждала від війни на Донбасі. Японія дуже багато надає. Вона зараз точно не скажу, вони близько 10 надали мільйонів на останню допомогу. Таким чином ми бачимо тільки із інформації, яка розміщена у ЗМІ, дуже великі суми. Вони жодним чином не звітуються, не систематизуються і не дається аудит цих коштів. Тому ми дуже звертаємо на це увагу. І ще раз наголошуємо, це не побажання однієї організації. Я зараз зачитаю всі організації, які долучилися до створення спільного документу, а також які вимагають або просять в залежності від кожної організації, вони дуже сподіваються, що новообраний президент зверне на це увагу і зможе або зобов'язати Кабінет міністрів, або самостійно за ресурси міжнародних організацій провести аудит цих витрачених коштів. Я зачитую перелік організацій, які долучилися до створення документу та до вимог, які заявлені наразі. Члени громадської спілки «Чисельніше разом», яку я представляю. Громадська організація «Ти потрібен Україні», благодійна організація «Рух за духовне та національне відродження Донбасу», «Пліч-опліч». Громадська організація «Об'єднання вимушених переміщених осіб», «Шлях до майбутнього». Громадська організація «Альянс нових мелітопольців». Громадська організація «Ресурсний центр Добродар». Громадська організація «Переселенці Донбасу на Сумщині». Мар'їнська районна громадська організація «Інвалід сфери милосердя», громадська організація «Відкрий серце», громадська організація «Центр підтримки громади», громадська організація «Україна час єднань», громадський центр «Городян перспектива», громадська організація «Місце 3.10», громадська організація «Спілка учасників АТО Боярки», громадська організація «Інвалідів Терег Надії», громадська організація «Центр реформ демократії та права», громадська організація «Майбутнє без меж».
Громадська організація «Свої люди», громадська організація «На добро», громадська організація «Об'єднання переселенців квітень-2014», Аня представляє цю організацію. Луганська обласна громадська правозахідна жіноча організація «Чайка», Лариса представляє. Громадська організація «Моє Закарпаття», громадська організація «Країна вільної громади». Члени громадської спілки «Всеукраїнської платформи Донбасу», громадська організація «Українське об'єднання вимушених переміщених осіб «Україна моя сім'я», громадська організація «Союз переселенців «Мир на долоні», «Всеукраїнська люстрація», громадський рух «Земляки», об'єднання переселенців «Спільна справа», «Всеукраїнське об'єднання українців Донбасу і Криму», члени громадської спілки «Міжнародне співтовариство прав людини», громадська організація «Україна велика нація», «Всеукраїнська громадська організація», «Національний координаційний комітет сприяння протидії корупції». Інші організації, які є незалежними. Громадська організація «Закарпаття Донбас», благодійна організація «Фонд відроджує єдність», громадська організація «Інститут збалансованого природокористування», громадська організація вимушених переміщених переселенців Донецької області Луганській та Автономної Республіки Крим «Нова мрія», громадська організація «Всеукраїнська колегія людей з обмеженими можливостями соціальна солідарність», громадська організація «Союз Золотий вік України», товариство свідомих громадян, активна громадянська позиція, громадська коаліція допомоги, альянс за громадські права, Medium.ua, територія Новий Схід, асоціації інфоскультури, фонд соціального розвитку «Наше майбутнє», благодійний фонд «Дитинець», «Нова нація». Тобто ви бачите, це вже не одна організація. 46 організацій долучились до цих вимог і дуже просять новообраного президента звернути увагу та провести аудит міжнародних коштів, які були за час з 2014 року витрачені нібито на вирішення питань внутріпереміщених осіб та нібито на відновлення Донбасу. Але навіть з цієї промови, як ви прочули, ви розумієте, що якщо таким чином би кошти були б витрачені, що всі переселенці, які вже мають проблеми, були б забезпечені житлом. На жаль, жодного із цих переселенців не може сказати, що він отримав житло саме за кошти міжнародної організації. Програми, за які забезпечили житлом українців, це були державні програми, які не стосуються коштів. Тому виникає питання, де ці кошти? Лариса закінчить промову, і ми дуже вдячні за цю можливість виступити перед вами. Хочу ще сказати про те, що у влади на місцях є землі для того, щоб будувати переселенцям житло. Можна дістати кошти. Я казав Тука десь півтора роки тому, що у всіх бюджетах України залишилось невикористаними 109 мільярдів гривень, якщо я не помиляюся в одиниці, мільярдів гривень. Це велика сума, яка не витрачена була за цілий рік. Тобто, треба, щоб ці кошти працювали. І ми хочемо, щоб донори працювали разом з урядом, і разом з нами, щоб уряд від нас не відгороджувався, щоб він створював програми разом з нами і щоб ми контролювали ці програми. І я думаю, що таке буде. Наприклад, ми по Київській області провели опитування, чи є вільні землі на Київщині, чи виділяється щось для переселенців. Буквально одиниці по всіх районах щось там таке було виділено. Землі є, але грошей ніхто не виділяє, бо механізми не відпрацьовані. Треба, щоб нас долучали до цієї роботи, бо ми вже готові. У нас накопичилось стільки спостережень, стільки вже пропозицій, що їх пора вже втілювати в життя. Будемо сподіватися, що влада нас почує і що ми будемо такими ж громадянами, як і всі в Україні. Станемо такими ж точно, недискримінованими. І людьми, які довели свою вірність Україні своїм життям, і буду далі працювати на благо України і приймаючих громад. Дякуємо за увагу. Дуже дякую. Ми всім дякуємо за увагу та побачимося незабаром.